Сьогодні вечір середи, а відтак час спецетеру «Запитай у лікаря» про як то сьогодні головне. У нашій студії сьогодні невролог Костянтин Волянський. Мої вітання. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Трансляцію нашої розмови дивіться на сторінці Суспільного у Фейсбук та на нашому каналі у YouTube. Ну і, звісно, запитуйте у доктора те, що вас цікавить чи турбує, як це робити, ви знаєте. Телефонуйте до студії або пишіть свої запитання під трансляцією. А ми починаємо. Пане Костянтине, дуже вам вдячна за те, що завітали до нашої студії. Перше запитання, можливо, таке трохи просте, але тим не менше. Які хвороби лікує невролог? До речі, чи невролог, чи невропатолог, як правильно сказати? Новітній підхід, що все ж таки називають нашу спеціалізацію невролог, так як невропатолог – це складова двох слів. Невро – це нервова тканина, а патолог – це патологія. То, якби, не знаючи норми нервової системи, функціонування нервової системи, неможливо і займатися відхиленням, захворюванням нервової системи. Через що новітні підходи – це вже невролог, тобто невроклітина нервова і лог вчення. То які хвороби лікує невролог? Невролог займається захворюванням центрально-периферичної нервової системи. До центральної нервової системи відноситься головний мозок, спинний мозок. До периферичної нервової системи відносяться спинномозкові нерви, які іннервують все інше тіло. За наявності яких симптомів вже треба звертатися до невролога? Якщо поява, наприклад, якихось затерпань, онімінь, раптової слабкості, головних болей, які не знімаються аналгетиками, наприклад, чи якимись протизапальними засобами, коли поява раптового головокружіння, запаморочення, втрата свідомості, судомні якісь скорочення в м'язах, тоді потрібно звертатись. Якщо це виникне раптове, наприклад, раптова слабкість чи перекіс обличчя, тоді треба не зволікати, якомога швидше викликати швидку медичну допомогу для того, щоб, якщо це підозра, наприклад, на ішемічний інсульт, щоб можна було швидко прийняти рішення, провести відповідні лікувальні заходи, щоб людина не залишилась в подальшому інвалідизованою або... Ну, почнемо не з такого аж серйозного випадку, а тоді, коли пацієнт приходить до лікаря, невролога на прийом. Для чого ви стукаєте молоточками по колінах? Цим шляхом ми подразнюємо сухожилля. Як наслідок подразнення сухожилля йде відповідь захисна, скорочення м'язу. Як наслідок ми перевіряємо провідність нервової тканини, як інервується той чи інший сухожилок, де ми перевіряємо, викликаємо рефлекс скорочення м'язу. А коли ви вводите молоточку ще? Коли вводимо перед обличчям, цим самим ми хочемо визначити функцію окорухових м'язів, визначити, чи немає патологічного посмикування очних яблук. Потім ми ще визначаємо поля зору. Ну, і, відповідно, паралельно ми вже дивимося на рівень зіниць, чи вони однакові. Тобто, це для вас певна інформація, яка дає підставу далі вивчати історію цього пацієнта? Це один із найважливіших заходів. Таким шляхом ми перевіряємо стан черепно-мозкових нервів. Головний біль. Часто чи не часто таке буває? І що з цим робити? Чим небезпечно терпіти той біль? Чи відразу пити треба пігулку? Взагалі, головний біль не бажано терпіти, його потрібно блокувати. Друге питання, для того, щоб не займатися самолікуванням, потрібно звертатись до фахівця, якщо це головні болі часті, в залежності від інтенсивності,
ступеню вираженості болю, швидкості настання больового синдрому. Знову ж таки, на це потрібно реагувати, звертатись до фахівця. Головні болі зараз часто зустрічаються в зв'язку з різними підвищеними стресовими перенавантаженнями. Найчастіше такі – це головні болі і напруги, що найчастіше зустрічається зараз серед населення. З такими болями легше справлятися, але краще звернутися до спеціаліста, щоб зробити поради не тільки медикаментозного шляху вирішення даного питання. Ви згадали за інсульт, причини виникнення такої недуги і що робити, аби такого не сталося? Ну, ішемічний інсульт, основні причини виникнення, найчастіше це гіпертонічна хвороба, неконтрольований артеріальний тиск, це атеросклероз судин, це цукровий діабет, це ожиріння абдомінальне, найважливіше на цьому акцентується увага. Це найчастіші причини. Ну, інсульти бувають двох типів. Бувають ішемічні, тобто перекриття судинної стінки тромбом або емболом. І може бути інсульт геморагічний. Тобто це внаслідок розриву судинної стінки. На жаль, геморагічний інсульт частіше зустрічається в людей молодшого віку, через що, якщо є явище підвищеного артеріального тиску в молодому віці, на це потрібно реагувати, звертатись до спеціаліста, тобто не зволікати. Тобто до груп ризику все-таки належать ті, хто має високий тиск і які мають зайву вагу і, можливо, шкідливі звички, ні? Звичайно, тому що вони провокують появу атеросклерозу в просвіті судин, якщо розглядати це як тютюнопаління, наприклад. Ну, зловживання спиртними напоями, ну, також має згубну дію на нервову систему загалом. І для того, щоб це не сталося, то? Здоровий спосіб життя, потрібна підвищена фізична активність регулярна і нормальний сон. Це також дуже важливий елемент для того, щоб функціонував організм повноцінно. Безсоння. Кажуть, що лікарі радять спати 8 годин. Ну, така от норма. Для когось і 8 годин мало, для когось і менше достатньо. От як визначити конкретно для людини, скільки їй треба спати і чим небезпечне безсоння, от прокидання вночі часто? Ну, сон, ну, дуже важлива складова для відновлення організму. Таке поняття, як довжина сну, наприклад, ну, це вважається середнє, це від 7 до 9 годин. Але все ж таки це поняття індивідуальне. Тобто для кожної людини є свої пори часу. Тобто одні із таких відомих діячів, які спали, наприклад, до 4 годин, і їм вистачало для того, щоб повноцінно відновитися, і вони могли повноцінно далі працювати. Тобто час висипання, ну, це суто індивідуальне, тобто людина після того, як завершився сон, вона має відчувати себе відпочившою, бадьорою, готовою до наступного гарного, чудового дня. А що робити, якщо часто людина просинається вночі? Ну, прокидання вночі, тобто тут ми можемо розцінювати різні є фази сну, наприклад, є фаза глибокого сну, глибокого засипання, це починається на 11-12 година ночі, і є фази поверхневого сну, довготривалого. Найчастіше прокидання, що скаржаться пацієнти, люди, це прокидання 3-4 година ранку. Зазвичай це може бути як недостатність мелатоніну, як такого гормону сну, гормону довголіття, наприклад. То з цим важливо звертатись до спеціаліста, можливо, потрібно відкоригувати. Хто такі спеціалісти? Ну, це невролог, наприклад, займається сомнологією частково. Ага, тобто ви досліджуєте причину, власне, з'ясовуєте і потім вже… Намагаємося на нього вплинути. Про оніміння в кінцівках. Ви про це говорили.
Що може провокувати таке відчуття? Ну, оніміння, якщо це розцінювати з боку нервової системи, ну, це може бути подразнення як спинномозкового корінця там на рівні, наприклад, там, чи шийний це відділ хребта, чи грудний, поперековий, коли йде перетискання або між хребцевим диском, або остеофітом, таким кістковим розростанням. Може бути внаслідок подразнення судинного пучка, тобто недостатність кровотоку, тобто це може бути і судинна патологія, яка ну, не пов'язана з нервовою системою. Це може бути наслідок таких захворювань центральної нервової системи, там, як енцефаліт, інсульт, також може провокувати відчуття якогось оніміння, затерпання в кінцівках. Тобто, варіантів багато, краще звертатись до спеціаліста. Знову ж таки, до сімейного лікаря, а потім? До сімейного лікаря, для того, щоб він провів загальні дослідження, і вже тоді, визначившися, що немає ніякої запальних змін, якихось захворювань соматичних, тоді скеровується до вузького спеціаліста. Не знаю, чи це буде логічне наступне запитання, але під нашою трансляцією є таке запитання від Поліни. І звучить воно так. Чому буває міжреберний неврит навіть декілька разів на рік? Не дає дихати, постійно болить, особливо коли спиш. Коли сидиш, перепрошую. Спостерігала, що якщо трохи понервую, то одразу виникає виникає неврит. Як лікувати цю хворобу? Які профілактичні заходи приймати? Чи потрібні уколи? Чи можна без ліків вилікувати цю хворобу? Ну, якщо розглядати даний клінічний випадок, що саме він виникає при довготривалому сидінні, то, можливо, це міжреберна невралгія виникає внаслідок подразнення спинномозкового корінця на рівні грудного відділу спини. Тобто тут бажано змінювати статичні навантаження, тобто довготривало не сидіти, щоб були гімнастичні вправи. Якщо це робота людини більш сидяча, знову ж таки, але міжреберні невралгії бувають різних варіантів. Бувають наслідок подразнення, буває як наслідок вірусного захворювання, такого як оперізуючий герпес. Тобто буває навіть безвисипна форма. Тут, знову ж таки, тут потрібно звертатись до фахівця, можливо, потрібно зробити аналізи, щоб виключити, що немає хронічного носійства, наприклад, даного вірусу. Відповіли на це запитання. Про втому. От раптова втома, чи постійно людина відчуває втому, що це може бути? І як розрізнити це просто, можливо, деколи лінощі, а можливо, це вже хворобливий якийсь стан? Ну, якщо це раптова слабкість, раптова втома, і людина при цьому не мала перенавантаження, тут потрібно, звичайно, звертатись до фахівця, швидко реагувати, тому що це може бути як наслідок вірусного якогось ураження, наприклад, початку якогось запального захворювання, тобто тут потрібно на це звертати увагу. Є, на жаль, в зв'язку з таким активним теперішнім розвитком цивілізації, активністю серед у нас багато робіт, багато занять, є таке поняття, як хронічна втома. То даним верствам, ну, звичайно, рекомендується, щоб, якщо це інтелектуальна, вони фахівці в інтелектуальній праці, їм рекомендується активний фізичний відпочинок. Якщо в них, навпаки, активна фізична робота, то тоді їм рекомендується вихідні проводити за чашечкою чаю, читанням якогось роману, там, розслабленням. Потім можна, наприклад, використати такий є метод, як називається тюлень, використовують в Скандинавії. Тобто людина на 3 доби знаходиться вдома, нічого не робить, лежить в ліжку собі, відпочиває так, щоб вона засумувала за роботою, і в неї з'являється бадьорість, і вона повертається. Так, і бажання піти на роботу і там розвеселитись. От, знаєте, доводилося чути від лікарів про те, що однією з ознак ковіду є саме така от слабкість, відчуття втоми. Як розрізнити це, що це, можливо,
відрізняється та слабкість від того, про що ми говорили? Ну, слабкість, загальна слабкість, втома при будь-якому вірусному захворюванні, вона практично однакова. Тобто тут не можна віддиференціювати суто по даному симптомі, чи це ковідна інфекція, чи це інша якась вірусна інфекція, чи це бактеріальна інфекція. Тобто тут це не є диференційною ознакою. А роздратованість? Роздратованість – це також як симптом, на який потрібно звертати увагу, тому що це може бути, знову ж таки, якісь запальні зміни, які можуть виснажувати нервову систему, людина підвищена, з'являється підвищена дратівливість. Це може бути і проявом надмірної роботи, надмірного виснаження, це також. Тобто на цей, тут треба оглядати, спілкуватися з людиною, щоб зрозуміти, вияснити причину. От бачу запитання у Фейсбуці, таке Кристина поставила запитання. У мене часто смикається одне повіко. Дуже неприємно і здається, що це бачать усі. Від чого таке буває, що з цим робити? Ну, це може бути тік, тобто посмикування, мимовільне посмикування повіки. Це зазвичай, знову ж таки, виникає в людей, в кого надмірне стресове навантаження, інтелектуальне, недосипання також може це провокувати. Тобто, ну, це може бути як недостатність мікроелементів в організмі. Тобто, брак вітамінів. Брак, ну, да, магнію недостатність зазвичай. Тобто, або роздратованість, або так от смикається повіку. Так, то це може бути як недостатність, наприклад, магнію, недостатнє потрапляння з харчуванням. Як впливає взагалі на нервову систему стрес, особливо постійний? Постійний впливає негативно, тому що, ну, він виснажує опірну здатність як нервової системи, так і усього організму, тобто він виснажує його. Тому що під час стресу це взагалі це така захисний механізм організму для того, щоб, якщо це короткотривалий стрес, для того, щоб активізувати весь організм, всі його опірні сили, для того, щоб вирішити питання, яке загрожує там чи здоров'ю, чи життю. Якщо це вже хронічний стрес, відповідно, це вже йде в виснаження і… Це вже ваш пацієнт. Частково може бути невролога, може бути психолога, тобто, знову ж таки, це суто індивідуально. Це комплексно. Треба підходити. Вегетосудинна дистонія. Існує така річ, і що це таке? Ну, взагалі, даний діагноз, як такий, не виставляється, тобто, це синдромокомплекс вегетативної дисфункції, тобто, це порушення балансу між симпатичною і парасимпатичною нервовою системою. Як такого діагнозу, ну, на жаль, самостійного не існує, він є, може бути проявом будь-то серцево-судинного захворювання, може бути це як проявом психологічним фактором, як виснаження, тобто може бути на фоні хронічного стресу в людини з'являтися вегетативна дисфункція. Це може бути на фоні там шийного остеохондрозу, наприклад, коли подразнюються вегетативні нервові корінці, які відходять від спинного мозку. А чи може от такий стан, про який говорить Світлана, знову ж таки, у Фейсбуці, от вона так описує свій стан. Постійно боюсь втратити рівновагу, бо починає крутитися голова в непідходящий момент. Хочу знати причину, до кого звертатися. От чи може це бути наслідком от тих станів, про які ви щойно говорили? Ну, головокружіння, тобто бувають два види головокружіння, якщо так їх взяти. Тобто справжнє і несправжнє. Справжнє головокружіння, зазвичай, це відчуття обертання предметів навколо себе. А несправжнє – це якраз відчуття головокружіння, відчуття щось непритомлення, яке провокується стресовим навантаженням. Тобто, скоріш за все, в даному ситуації тут має місце бути більш несправжнє головокружіння, тобто, яке потрібно впливати трошки іншим шляхом. Тобто, тут можна психологічна корекція, можливо, потрібна якась незначна медикаментозна корекція. Малорухливий спосіб життя, тобто, ну,
мало рухаємося, сидимо в когось від того, хто довго сидить, от там і невралгії виникають, міжреберні, як ви сказали. Ось, це так буває досить серйозно. Отже, що робити і чого не варто робити? От буває, коли головою так кругові рухи людина робить, там такий скрип якийсь. Про що це говорить і що робити, аби не захворіти на ті хвороби, які ви лікуєте? Ну, наприклад, якщо при рухах головою колові рухи, ну, вони трошки не розраховані з самою структурою хребетного стовбуру. І колові рухи, вони скоріше подразнюють зв'язковий апарат. Як наслідок, в людини, якщо робити колові, можуть навіть виникнути справжнє головокружіння, якесь запаморочення. Тобто цього робити не бажано. Якщо є відчуття поскрипування, наприклад, там, скутості, це може бути як прояв остеохондрозу, таких як вікових змін хребта, деформації самих хребців, поява остеофітів, кісткових розростань, які можуть між собою зачіплятись під час руху, наприклад. Може бути напруження м'язів в шийному відділі, як наслідок також поява оцього хрусту, скутості. Ну, тут потрібно звертати, якщо є наявні дані симптоми, краще дообстежитися, щоб знати, як чи варто робити ті ж самі колові рухи, чи, можливо, потрібно якось по-іншому. Що порадить? Ну, так, фахівець краще оглянув індивідуально. Про ковід і як він впливає на центрально-периферичну нервову систему. Має він вплив? Ковід, так, він має вплив на і центральну, і на периферичну нервову систему. Він може потрапляти, впливати на нервову систему двома шляхами. Він може потрапляти, наприклад, безпосередньо через нухові цибулини безпосередньо до головного мозку і далі по стовбуровим структурам розмножуватися по нервовій системі. І може бути опосередковано за рахунок того, що ковід, він як системний васкуліт, тобто він впливає на судинну стінку, як наслідок викликання кисневого голодування, наприклад, там, чи може навіть викликатися внутрісудинне згортання, що може провокувати там появу інсультів, наприклад, там венозних тромбозів, наприклад. Так, от знаєте, я коли прочитала допис у Фейсбуці від Марти, ну, пише буквально таке: після того, як перехворіла на коронавірус, вночі почалися приступи, коли заплющені очі, і я бачу, ніби бачу сліпучу воронку, і коли відкриваю очі, не можу сконцентрувати погляд. Починається нудота. От така біда. Це щось небезпечне? Тут потрібно оглядати, тому що, на жаль, після ковіда дуже великий відсоток в людей розвивається або тривожні, або депресивні розлади. Тобто тут потрібно оглядати, диференціювати саме з психологічними розладами, тому що суто от дана скарга, ну, як симптом комплексу, вона шукати якісь органічні зміни, там запалення нервової тканини. І взаємозв'язок? Взаємозв'язок наслідком перенесеної самої інфекції може бути, але знову ж таки думати, що це якесь органічне ураження, тобто ураження якогось органу центральної нервової системи, ну, скоріше ні. Питання. Багато хто з тих, хто перехворів на COVID-19, скаржиться, як от і на Довгнюк, також у Фейсбуці: чому після ковіду не чую смаку і запахів впродовж року після хвороби? Ну, знову ж таки, в зв'язку з ураженням нюхових цибулин, тобто це центр головного мозку, який відповідає за аналіз сприйнятих рецепторами чутливими клітинами в носовій порожнині, неможливістю розпізнання тої чи іншої інформації нюхової. Ну, тут
знову ж таки, треба пробувати, наприклад, тестувати себе, навчати. Беруться, наприклад, різні олії ефірні, різними концентрованими запахами і намагатись стимулювати ті ж самі нюхові цибулини, ті ж самі рецептори нюхові для того, щоб, можливо, таким шляхом можна їх активізувати. Зараз от мені говорять, що є запитання, але соромляться зателефонувати нам у прямий етер. Можливо, не таки наважаться. Тим більше, що мають можливість відразу отримати і відповідь від вас. А ми поки поговоримо про особливості лікування коронавірусної інфекції у людей з захворюваннями нервової системи. Чи є якісь застереження? Перш за все, якщо починати потрібно з профілактики, тобто якщо говорити про хворих, в кого вже є наявні неврологічні захворювання хронічні, то тут бажано все ж таки прийняти до уваги поради Всесвітньої організації охорони здоров'я про вакцинацію від ковіда, тому що ковідна інфекція може загострювати наявні вже перенесені якісь чи гострі захворювання, чи наявні хронічні захворювання центральної або периферичної нервової системи, то ковід їх просто загострить, і для людини це може бути значно неприємніше, ніж пройти вакцинацію. Наші глядачі, ті, які хочуть з вами поспілкуватися, то вони запитують, як потрапити до вас на прийом. Таке запитання. Стандартна процедура. Звертайтесь до сімейного лікаря. Сімейний лікар оглянув вас, дообстежив з боку загальних аналізів, клінічних даних, збору анамнезу, огляду. І якщо він вважає за необхідне звернутися до вузького спеціаліста, він тоді дає направлення електронне і через контакт-центр або через реєстратуру. Контакт-центр лікувально-діагностичного. Діагностичного центру, тобто є номера телефонів, знову ж таки, в Фейсбуці мають бути також. Або через реєстратуру, або безпосередньо на сайті medics.com.ua можна записатись на консультацію. І в такому разі на безоплатній основі потрапить, звичайно, до вас на прийом. Звичайно. Вакцинація. Як гадаєте, от людині, яка має неврологічні якісь захворювання, що їй робити? Вакцинуватись чи ні? І як цю процедуру, це все організувати? Перш за все, показами, протипоказами, це перш за все сімейний лікар займається. Знову ж таки, повторюю, що наявність хронічних захворювань з боку центральної нервової системи найбільше, тобто це там наслідки перенесених інсультів, наприклад, там, чи це розсіяний склероз, і враховуючи рекомендації нашого Міністерства охорони здоров'я згідно вакцинації, тобто даним верствам населення все ж таки краще вакцинуватись для того, щоб, якщо навіть і захворіти, перенести захворювання набагато легше, ніж перенести це з ускладненнями і ризиками якихось фатальних подій. Телефоном запитували ще, описали таку ситуацію. Після першої вакцинації Pfizer-ом сильно боліли м'язи 2 дні. Чи не буде поганих наслідків? Боюсь колоти другу дозу. Зазвичай перша вакцина важче переноситься, друга набагато простіше, тому що це вже для організму відомий буде збудник. То з другою вакцинацією воно не повинно цього виникати. В зв'язку з нашою настороженістю, тому що дуже багато несправедливої інформації, люди після перенесеної вакцинації починають на фоні тривоги відчувати в собі якісь нетипові відчуття. То іноді краще не звертати на це увагу. Тобто налаштовуватись на позитив. На позитивні емоції. І наостанок ми майже завершили. Що ви
хотіла би порадити нашим глядачам як фахівець? Ну, перш за все, найголовніше, що б хотів би порадити, це здоров'я. Здоров'я – це стан повного фізичного, психічного, соціального, духовного благополуччя, а не просто відсутність хвороб. Дякую вам за розмову, за консультацію, за відповіді, які ви дали на запитання наших глядачів. А нашим глядачам я нагадаю, що ми спілкувалися з Костянтином Волянським, доктором, лікарем-неврологом. Говорили про хвороби центральної периферичної нервової системи, як запобігати цим хворобам та як лікують хвороби нервової системи у людям, вірніше, як лікують ковід, у людям, у яких є розлади нервової системи. На цьому наш етер, спецетер «Запитаю лікаря» добіг кінця. Дякую за увагу. Будьте здорові. На все добре.